Вітаю, друзі! Настала черга чищення паливної системи. Форсунки я почистив, а клапани і закоксовані кільця, в першу чергу маслозйомні. Треба розбирати двигун. Задіри є, я вже казав про це. В мене є підозра, що останній шанс, що це маслознімні кільця. Але спробувати, я думаю, варто. Є така система. Всі підключають прямо до паливної рампи під капотом. Я же буду підключати до фільтру насосу, який знаходиться в багажнику. Ось, бо з паливної рампи шланг незйомний. Він пластиковий. Саме кріплення окремо не продається, разом зі шлангом коштує десь порядка 7 тисяч гривень, ну десь 150-200 доларів. Одна з стрьомних процедур цієї операції – обжати пляшку. Тут ми викрутили, тут не викрутили, тут викрутили ніпель всередині, золотник. Ось всю систему протестуємо на тиск. У мене є такий девайс, де можна встановити, наприклад, 3 атмосфери перевіримо для початку. Як бачимо, просто перетиснув шланг, тестую всю систему цілком. Та пляшка виявилася бракованою. Накачав 4 атмосфери, трошки впала, можна перекачати, десь пускає, але можливо то я погано перетиснув. Тобто десь плюс-мінус 4 тримає. Ось взяв пляшку з-під спрайта. Відкрутив 4 гвинти, там 2 далі і тут 2. Спробуємо зараз відірвати лючок. Легко знімається, в принципі, але відігнути його нормально не виходить. Що тут маємо? Ось це коннектор паливного насосу. Це у нас шланг паливний пішов. От сюди будемо вдягати штуцер. Але попередньо ось цей коннектор будемо вставляти папу. Попередньо треба зняти тиск в паливній системі. Це робиться за допомогою від'єднання клеми бака, клеми насоса паливного, або можна зняти запобіжник під капотом, запобіжник, що відповідає за fuel pump, тобто за насос паливний. Ми підемо простішим шляхом, знімемо запобіжник, як завжди ми це робили. Тож поїхали. Ми вже знаємо, що тут у нас є така чудова штучка. Ось ми знаємо, що це оцей запобіжник. Хто не знає, може подивитися під кришкою. Ось він, fuel pump, 20 ампер. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 20 ампер. Все, заводимо машину, аж допоки вона не заглохне. Дивимося, щоб тут нічого не впало у нас зайвий раз. Отже, їхали. Раз, заглохли. Ще раз.
І контрольний третій раз. Все. Це зробили. Поїхали далі. Що ж, як бачимо, лючок можна зафіксувати ось так. Коли будемо знімати паливний шланг, звісно, він порсне паливом. Якщо, як би ви не прокрутили там двигун, все одно це відбудеться. Тому будьте обережні, підстіляйте тряпочку, бажано так підсунути її, з цієї сторони закрити ковролін. Знімається шланг дуже просто. Ось натискаєте на білесеньку цю штучку. Оп! Як бачите, і не малесенько полилося. Моток. Нехай тут це так полежить. Трохи, щоб відкрити вікна, все одно там буде десь бензин. Але цього разу щось воно дуже інтенсивно полило. Аж полило. Тож під'єднали, тепер будемо рухатися далі. Перехідник 8х8. З двох сторон восьмерочка, бо в мене був десятка, він не влазив. Довелося додатково їхати купляти. Тож будемо дивитись. Зараз підключимо до компресора напряму просто. Підключимо насос. Компресор до шлангу підключимо і перевіримо герметичні системи. Герметичність саме цього з'єднання. Якщо воно буде пропускати, то так діло не піде. Тут залився вінцом і буде проблема. Тож, поїхали. Так, друзі, перед залиттям вінцу переконайтеся, що запобіжник дістали. Вдягайте рукавички обов'язково. Переконайтеся, що система тримається плюс-мінус вертикально, що вона тримає тиск. Попереджаю, що вінц – це дуже їдка річ. Вона може зашкодити кожному покрову. Тому бажано бути дуже обережним. Так, ми її покладемо. Там у нас є додатковий фільтр, тому якщо ми щось... Бачите, ось так воно і працює. То я просто не дуже зручно зробив цю історію, але так можна трошки. Наливаємо десь півбанки. Бля, вітер ще. Фак. Ще вітер від учора ще достає. Наливаємо десь півбанки. Чисто на 15 хвилин. Повно наливати не будемо. Потім краще долємо. У мене вже все тут налаштовано. Тільки натиснути кнопочку. Ходимо трошки. Вже 3 атмосфери вже накачав. Так, 3 атмосфери є. Але я все ж таки більше долью, мабуть. Спустимо тиск. Я все-таки більше долью. Бо я думаю, що цього не вистачить на 15 хвилин, враховуючи, скільки зараз потребляє, вживає моя ласточка. Тож вітер нам, звісно, не зашкодить. Провести експеримент. Ось бачите, тут ще тиск додатковий є в системі. Ставимо лійку. Якось його і не багацько. Не знаю, скільки тут його. Можливо, я розлив багато. Що це обман зору. Обережненько наливаємо цього разу. Ми вже з досвідом.
повну наливати не потрібно в будь-якому випадку. Ось так. Десь плюс-мінус на 15 хвилин на око. Кожен водій має відчувати, скільки вистачає палива в автівці. Закручуємо швиденько, поки вітер не здув всю цю історію. Закручуємо. Даємо тиск. Підходимо на безпечну відстань. Так, 3 атмосфери в нас є. 3 атмосфери є. Можемо заводити машину. Цей момент настав. Так, машина працює. Засікаємо час 5:10. 5:25 ми вимикаємо двигун. Перші 15 хвилин працює на холостих. Тож побачимось через 15 хвилин. Вирішив зазняти ще двигун. Працює тихесенько, тихесенько. Я не знаю, з чим це пов'язано. З рамки нічого не тече, наче. Ось. Вітер, можливо, то й добре, бо в жару було б не дуже. Система виглядає ось так. Тут зафіксував підпоркою для машини. Балон, компресор. Ось шланг йде через фільтр. Перші 5 хвилин. Тут все норм. Фільтру є Вінс. Будемо дивитись далі. Health check двигуна. Все нормально, але щось штиняє бензом. Жесть, капець просто. Можливо, десь паливний підтікає, хоча я сумніваюся, він підтікав вже. Ось. Перекладка поршня не змінюється, поки, звісно. Тож треба чекати. Ось запобіжник відсутній. Працює двигун за рахунок тиску палива із насосу, який створює насос. Продовжуємо. Вихлоп без кольору і запаху. Каталізатор працює. Що у нас відбулося? Відбулося те, що пляшка не витримала тиску. Можливо, її поплавило. Вона дала пшик такий серйозний. Зараз можемо тиск зменшити до 2 атмосфер, до 1,5, продовжити. Так, мабуть, 3 атмосфери, 3,5 то забагато. Зараз вже 5:38 хвилин. Чекаємо ще 1 хвилинку, я думаю. Розход показує 15,7, звісно, на місці стоїмо. Але працює як на якісному бензині. То, я думаю, тиск забагатий для пластику і такої реалізації інсталяції. Треба затискні, зажимні ці соски на болтах, як положено, з 2 сторін зажали. Все це надійно буде. Таку історію не дуже рекомендую, бо дуже багато стрьому. Тож зараз ми робимо перерву через хвилинку на 15 хвилин. Потім доливаємо весь Вінс і двигун працює, допрацьовує весь Вінс до кінця. Що ж, ми дійшли до передостаннього циклу. Це дожигаємо остатки Вінсу.
В даному випадку треба тримати оберти плавно, підіймаючи їх на 2000 десь приблизно з прогазовочкою. Ось так. Зажигаємо паливо. Абсолютне навантаження, датчик положення дроссельної заслінки. Навантаження трошки впало, було 40, ну вона ще трошки остила, тому я думаю, що вони ще зміняться. Давайте перейдемо до інших показників. Цікаві є поєднання. Датчик кисню, тобто це лямбда-зонди. Один і другий. Так, корекція майже не відбувається. В принципі, я щойно закінчив і на холодному двигуні воно виглядає так. Синя має бути десь 0,7-0,8 тримати. Погазуємо трошки. Ось як бачимо, двигун прогрівся. Червона буде стрибати, а синя буде десь там триматися вгорі. Ось. Бачимо, як система заново адаптується. Тобто зараз відбувається і корекція, і зміни налаштувань взагалі роботи двигуна. Ось показники, що попало. Трошки поїздимо і подивимось. Вітаю знов, друзі. Проїхав десь кілометрів 5-6. Як бачимо, показники датчиків лямбда-зондів 1 і 2 перед каталізатором і за ним відновилися. Навіть трошки краще стало. Як бачимо, десь 0,82. Це другий датчик. Перший має так хвилею і має працювати. Там періодичність має значення. А тут десь, я не знаю, 0,05 секунди відбувається корекція паливно-повітряної суміші. В цілому результатом задоволений.